Підготовка спортсменів до європейського чемпіонату з джиу-джитсу зайняла 2 місяці. Тренери навіть перевели вихованців на 3-разові тренування на день. Адже в Румунії мали зібратися найкращі бійці. Стимул вагоми – путівки на світову першість з джиу-джитсу. В цьому чемпіонаті приймало участь понад 30 країн. Була дуже висока конкуренція, дуже порадувала організація саме. Конкурентні сутички, дуже заповнені категорії з топовими спортсменами з усього континенту. Спортсмени виступали у розділі «Невадзе» чи «Боротьба в кімоно». Перше золото для команди здобув Марк Недвига. Він впевнено пройшов увесь турнір, перемігши у фіналі молдовського бійця. Ми з ним довго працювали, майже увесь час, але в кінці я забрав спину та задушив його. Результатом задоволений? Так. Трохи не дотягнув до чемпіонства Тигран Бурмістра. У хлопця срібло, але він не виглядав засмученим, адже зміг у фіналі дати гідний бій титулованому угорцю. Він був самбістом, дуже тяжкий стойки, я одразу ж поліг гард. І він мене взяв за ноги і пройшов мені гард, я не успів встановити його. Він мене сушив, в итоге він мені вийшов на болевой ногами і таким образом я програв йому. 2 медалі у скарбничку команди поклала і Ніколіна Мартинюк. Вона стала чемпіонкою у своїй ваговій категорії. Та й інша медаль нашої спортсменки гідна високих похвал. Бронзову нагороду Ніколіна вибрала серед бійців, які виступають у більш важкій ваговій категорії. Мене позвали на нагородження, і там, коли я вставала на перше місце, зазвучав гімн України. Ось, я дуже була радісна. На друге нагородження теж дівчата дуже були так добрі, вони мене теж підтримували, з якими я боролась, дівчата. Вони були дуже складні, дуже тяжко було боротися, але я виграла. У загальному заліку збірна України з джиу-джитсу посіла 1-е місце. 3 криворізьких спортсменів вибороли право виступати на чемпіонаті світу. Змагання пройдуть у Греції в листопаді. Єркононенко, Олексій Правицький. Цей день.